Еколог Юрій Дубовий показує Суспільному струмок, з якого бере початок права притока Дніпра – річка Рось. Ми бачимо, що водність тут недостатня, тому що вода ледь живріє, і це після опадів, які нещодавно пройшли. У Погребищенській міській громаді на Вінниччині екологи, науковці, представники громадських організацій перевіряють стан річки Рось. Вона тече по територіях Вінницької, Київської, Житомирської та Черкаської областей. Останніх 15 років стрімко міліє, каже доктор наук з екології Олександр Мудрак. Навколо об'єкта немає створено буферної зони, яка б могла б створювати замулення, забруднення, тому що вся земля розпайована і в більшості ця земля сільськогосподарського призначення, як правило, рілля. Витік річки живить 7 джерел. Такі джерела потребують розчистки, бо вони замулені за рахунок розораності, за рахунок змивання органічних сполук, за рахунок внесення пестицидів, різних видів добрив. Чималої шкоди річці, каже начальниця відділу басейнового управління водними ресурсами Олена Мислицька, приносить велика кількість ставків. У Вінницькій області в басейні Росі їх 434. Надвелика зарегульованість водних об'єктів самого басейну річки Рось призводить до великої кількості випаровування води. Зараз стоїть питання про те, щоб визначитися з переліком ставків, які потрібно ліквідувати. Це теж Рось – застояна, замулена, зелена вода, купа сміття. Юрій Дубовий показує Суспільному, в якому стані річка біля очисних споруд одного з підприємств громади. Порушення, каже, тут фіксують систематично. Ми перебуваємо біля очисних споруд Погребищу комунсервіс. Були зафіксовані перевищення гранично допустимого скиду і концентрацій. Суб'єктом господарювання приписи не виконані. Прийнято було рішення звернутися до екологічної інспекції про анулювання дозволу на спеціальне водокористування. Підприємство перебуває на балансі міської громади. За словами її очільника Олександра Волинського, тиждень тому на модернізацію очисних споруд виділили 75 тисяч гривень. Приїхали спеціалісти «Житомирбіотал», які зробили обстеження, зробили реконструкцію невеличку. Ми робимо додаткові аналізи. Мова йде про те, що першу поставити чергу – це очищення від хімії. Тобто, щоб хімічні засоби, які поправляють воду, щоб вони не попадали в систему біотал, де знаходяться бактерії. От тоді вже буде результат. За дослідженнями Всеукраїнської екологічної ліги, через 16 років Рось в деяких областях зникне, каже очільниця організації Тетяна Тимочко. Ми наполягаємо, категорично наполягаємо на тому, щоб була припинена діяльність тих підприємств, які порушують природоохоронне законодавство. Ніхто не хоче закрити підприємства і зупинити економіку України. Але якщо ми на догоду бізнесу, який недобросовісно використовує природні ресурси, будемо так далі господарювати, ми просто втратимо назавжди цю річку. Щоб врятувати водойму, каже Тимочко, в 2022 році написали петицію до президента. Цьогоріч влітку Кабмін затвердив план дій щодо комплексного вирішення проблем басейну річки Рось на найближчі 6 років. Серед першочергових кроків – демонтаж незаконних гідрооб'єктів, будівництво нових очисних споруд. Тетяна Добровольська, Андрій Нестеров, Суспільне новини, Вінниччина.